слухай. Що мені подобається в школі, це те, що у нас немає підручників і те, що не треба носитися з тими важкими портфелями до школи. І ще мені подобається те, що у нас є цікаві зустрічі з людьми і те, що у кожного, напевно, є якийсь улюблений чи актор, чи танцівник, і ми кожного тижня очікуємо цього дня, щоб зустрітися з якоюсь відомою людиною. Такі моменти запам'ятовуються на все життя. Ще мені подобається те, що нам тут дають слово, ми можемо тут висловити свою думку, і нас тут вчать лідерству. Напевно, подобається підхід вчителів до учнів. Всі вчителі ставляться до тебе як друзі і можуть тебе навчити дуже багато чому. І сидіти з тобою після уроків хоч декілька годин, якщо ти щось не розумієш. X-Lab – це психологія, тобто просто вони під таким назвою дали. 3D-моделювання – це коли ти моделюєш якісь 3D-речі, наприклад, крісло, яблуко чи ще щось вроді того. X-Lab – це коли ти монтуєш відео, додаєш звук і вирізаєш якісь об'єкти, тобто монтаж як для фільму. Школа працює у звичному режимі, у нас 100% вакцинація. У нас проводиться нова форма роботи, це безкоштовний відкритий пробний день. Тому усіх ми запрошуємо відвідати нашу школу на безкоштовний відкритий день.